Історія Криму після окупації у фотографіях. Фотограф Андрій Кононцев в Празі презентував виставку фотографій. Світлини увійшли в фотощоденник під назвою «Повернення», який вже готується до видання. Святкування окупантами річниці повернення Криму в родную гавань, триколори, графіті з Путіним та блекаут через енергетичну блокаду півострова. Андрій Кононцев народився та жив у Севастополі. 10 років тому переїхав до Чехії, але кожні 4 місяці намагається їздити додому. Фотографії, які він зробив на півострові, увійдуть у його фотощоденник. Це кримський татарин, митець Рустем Скібін. Він поїхав з Криму після 2014 року. Це допрем'єрний показ кримських світлин, які він збирає у фотокнизі «Повернення». Ідея створення цього фотопроекту прийшла тоді, коли хлопець вперше приїхав додому після так званої «Кримської весни». Главная фраза данного фотопроекта – это то, что я родился в Советском Союзе. В последний раз, когда я уезжал из дома, это была Украина. Спустя полгода я возвращаюсь домой, но уже в Россию. То есть это, прежде всего, главная тематика данного проекта, который сделан в форме фотокниги, дневника путешественника. Фотограф запевняє, його проект аполітичний. Втім, світлини говорять самі за себе. Та й розказувати про анексію Криму, оминувши політичні питання, неможливо, вважає чеський політаналітик, якого запросили на презентацію. Змінилося дуже багато. Звичайно, теж з точки зору захисту прав людини. Сьогодні, на жаль, в Криму дуже важка ситуація, передусім для кримських татар, але теж для інших людей, які просто погоджуються з тим, що Крим – це частина України. Вони, в принципі, переслідувані, були навіть, ми знаємо навіть про вбивства. Фотокнига «Повернення» вийде в світ вже восени. Запланований перший тираж – 700 екземплярів. Тема українсько-русських ставів в České republice. Тема українсько-російських відносин останнім часом дуже змінилася. І мешканцям Чехії цікаві ці зміни. Не тільки тому, що Україна географічно близька до Чехії, але й тому, що ми також мали схожий негативний досвід під час радянської окупації Чехословаччини. Це тема, яка тут дуже резонує, люди то дуже слідують. Андрій Кононцев паралельно працює над проектом про корінний народ Криму, культура і побут кримських татар. Живі людські історії і світлини фотограф так само планує зібрати у окремому виданні. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний, з Праги для Zaman ATR.